Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ми у прямому ефірі. Запрошуємо вас долучатися до інтерактивного спілкування за телефоном 55-21-00. Сподіваюся, що запитань буде багато, тому що гостем програми є міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Добрий вечір. Доброго вечора. Переважно наші глядачі дуже активно реагують на розмову з вами, але поки вони не дзвонять, я все ж таки скористаюся можливістю сама задати запитання. Сьогодні був виконком Івано-Франківської міської ради. Було багато проблемних питань. Говорили про бюджет майбутній. Що, які висновки ви зробили, які рішення були ухвалені? Насамперед, ми ухвалили проект бюджету, який йде на сесію міської ради. 22 грудня буде сесія, і я надіюся, що буде ухвалений бюджет на 2017 рік. Все-таки цього року нам багато що вдалося зробити. Це і дороги, і двори, і парки, і сквери, і нові робочі місця. Але хочеться продовжити ці темпи і збільшити. Що нового в цьому бюджеті? Ну, насамперед, заробітна плата вчителів зросте на 50%. І це великий позитив. По інших галузях – на 20%. На жаль, ті розмови про збільшення заробітної плати, мінімальної заробітної плати 3200, вони не справджуються. Бюджет закладає, зокрема, уряд закладає такі показники, які не дозволяють нам збільшити на 50%, а тільки по галузі освіти буде збільшення заробітної плати. Крім того, ми бачимо негативні тенденції щодо передачі певних видатків на рівень місцевих бюджетів. Ну, для прикладу, якщо освіта піднімається, заробітна плата на 50%, але тільки педагогічного персоналу, а решта 50% підняття буде за рахунок місцевих бюджетів. Також, якщо раніше давалася освітня субвенція на оплату тепла, оплату газу, світла, то зараз це буде все за місцевий бюджет. Окрім того, багато соціальних питань перекладається на плечі міста. Крім того, професійно-технічна освіта залишається на фінансуванні. Тут я вже по таких найменших підрахунках 130 мільйонів гривень, які ми могли використати на будівництво дитячих садочків, на будівництво доріг, ми змушені будемо передресувати на заробітну плату і на виплату комунальних послуг. Це є негатив в цьому бюджеті. Позитивом бюджету – це є збереження темпів реконструкції наших доріг, наших скверів, наших дитячих садочків. Хотів би декілька слів буквально сказати, які такі об'єкти ми заклали. Ну, насамперед, це 50 мільйонів гривень на будівництво моста на Пасічному. Ми цього року його розпочинаємо, і по ходу будемо також додавати фінансування, просимо наших народних депутатів України, державний бюджет дофінансувати, але ми цього року розпочинаємо це будівництво. Ми продовжуємо активно будувати дитячі садочки, ряд дитячих садочків ми розпочинаємо будувати. Які це? Ну, наприклад, в мікрорайоні Каскад біля 25-ї школи, у нас вже є проектно-кошторисна документація, цього року ми розпочинаємо будівництво дитячого садочка. Те саме біля магазину «Епіцентр». Нещодавно ми виділили земельну ділянку і наступного року плануємо там будувати садок. Реконструкція садочка на вулиці Хоткевич, якого повернули в комунальну власність. Також будівництво і продовжене будівництво дитячих садочків у всіх наших приміських селах. Ну, буквально в Овчинцях і у Горниках вже на завершенні, я думаю, що в лютому місяці як один і другий буде відкритий спільно з сільськими громадами. Але є садочки в Крихівцях, два дитячих садочки, які ми плануємо наступного року здати, і в селі Микитинці. Крім того, в Опришівцях ми розпочнемо роботи щодо добудови школи-садка саме до 6-ї школи. Тобто це такі об'єкти грандіозні, які ми розпочинаємо. Окрім того, ми велике зусилля докладаємо до спортивної інфраструктури. Зокрема, наступного року плануємо збудувати басейн плавальний на фізкультурно-оздоровчому комплексі на вулиці Симоненка, де в нас вже є два сучасних спортзали, де є корти, де є штучне поле на відкритій місцевості. І ми хочемо там, де зараз стоянка, збудувати такий плавальний басейн. А неподалік цього, на вулиці Ученецька 202-206, гарний спортивний майданчик з штучним полями, тобто для футболу, баскетболу, а також для заняття людей з обмеженими можливостями. Адже там знаходиться інваспорт, і ви знаєте, що у нас величезні успіхи в паралімпійському видах спорту, і ці люди мають мати такий сучасний спортивний майданчик. Тому саме там неподалік, з адресою вулиці Ученецька 202-206, заклали кошти і плануємо спорудити. Крім того, є ряд амбітних проєктів в інших сферах. Це в медицині, наприклад, рік дитинства.
Буквально на Миколая ми відкриємо сучасний родзал у пологовому будинку, але цього мало. І ми плануємо наступного року особливо зусилля докласти до нашого пологового будинку, до нашої центральної дитячої міської клінічної лікарні, дитячої поліклініки, яка є на вулиці Тичина, наші педіатричні відділення. Тобто будемо концентрувати кошти, щоб наші діти мали сучасне обслуговування. І ми гордилися, що в місті Івано-Франківську є дитяча медицина. Окрім того, ми продовжуємо в освіті, я вже сказав, дитячі садочки, але ряд проєктів освітніх. Наприклад, добудова Хриплинської школи, яку ми плануємо наступного року. Це добудова спортивного залу в 16-й школі. І маса інших дрібніших об'єктів, де треба ремонтувати дах, де треба утеплити. Тобто, насправді, багато чого позитивного, і ми збільшимо темпи робіт наступного року. Крім того, ми в бюджеті заклали норму, щоб вже ніхто не говорив про те, що от немає прозорості, тобто всі кошти, які, тобто всі видатки вище 50 тисяч гривень будуть йти по системі Прозоро. І тому, будь ласка, підприємці, беріть активну участь, беріть участь у тендерах, виконуйте роботи, адже сьогодні на виконанні робіт працює 1800 працівників. Це робочі місця, це ті люди, які приносять додому гроші і які сплачують податки. Тому ми так з впевненістю дивимося на наступного року, хоча є і негативні тенденції, які я вам казав на початку. Давайте ми до цього трошки звернемо тему, бо маємо глядача, який очікує на лінії. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас. Доброго вечора, слухаємо вас. Пане Максим, скажіть, будь ласка, коли ми починаємо все-таки прибирати наше місто, нам потрібно ходити в бруді, в болоті, листя не є. Миколайчука вулиці, жах і ужас, там вже не видно ні тих доріжок велосипедних, ні тих бруківок, нічого. Болото скрізь по всьому місті, ніде не підмітається. Зрозуміло питання. Зрозуміло питання. Тільки що був на вулиці Миколайчука, достатньо прибрано, чисто, тобто місто прибирається. До речі, добре, що задали питання, бо зараз така почала тотальна якась компанія, ми розуміємо, що опоненти не сплять. І от я хочу показати нашим телеглядачам, отака гарна кольорова поліграфія масово йде зараз по місту Івано-Франківську. Я розумію, що опоненти зараз активізувалися, але я думаю, що така поліграфія, такі видатки краще би йшли на потреби, знову ж таки, в Сиротинець, зараз іде Велике свято Миколая, закупівля би відповідно подарунків, це би було би краще. Більше того, зараз роздається така газета «Сурма». От я починав з курей про Руслана Марцинківа. Я так подивився, хто його видавав. А це ОУН в Україні, засновник якого є головою, який є Цапович свого часу. Я хочу пригадати, у 2004 році саме пан Віталій був довіреною особою Януковича на тих виборах 2004 року. Потім, ви пригадуєте, такий був народний депутат України Купчик, який зрадив опозицію, перейшов на сторону партії регіонів, він теж був довіреною особою. А зараз, очевидно, хтось використовує в своїх цілях, така гарна поліграфія масово роздається по місту Івано-Франківську. Насправді, прибирається, так, можливо, недостатньо, але я закликаю всіх, хто не має роботи, зараз ми набираємо, наприклад, трактористів у нашу муніципальну дорожню службу, набираємо прибиральників, іти працювати, допомагати і прибирати наше місто. І ми зараз закупили нових 7 тракторів для прибирання, в першу чергу, тротуарів Івано-Франківську від негоди. Тому роботи є, і ми працюємо на це. Оця поліграфія, яку розповів, про що вона може свідчити? Про наближення нових виборів? Очевидно, це якась є спроба дискредитувати. Зрештою, у мене були серйозні опоненти, вони нікуди не ділися. Є боротьба за область, є боротьба між групою Коломойського і між, скажімо, Порошенківським, між президентом, тому місто Івано-Франківськ як кістка в горлі олігархів, тому що на виборах виграв не представник одної групи чи другої групи, а свободівець. Тому, звісно, що треба дискредитувати, у них грошей дуже багато, тому викидається така поліграфія. Також у Фейсбуці створилась ціла група, там понад 30 чоловік, які зареєстровані в Буча під Києвом, які просто мають завдання тролити і міську владу, мене як міського голову. Але я хочу сказати,
той, хто щось робить, то завжди за нього критикують. І я впевнений, те, що ми розпочали робити в місті Івано-Франківську, франківці бачать. Це встановлення, буркування доріжок, це ремонт доріг, тільки цього року вдалося 28 доріг відремонтувати. І причому ми вже переходимо на внутрішньоквартальні дороги. Ми 13 парків і скверів відкрили. Буквально в неділю в Княгинині відкрили сквер. Ще перед тим Овчинецька 170, Первоцвіт. Це парк імені Тараса Григоровича Шевченка, Молодіжна, Герої УПА 4-6. Ну, в кожному мікрорайоні йдуть зміни. Це 320 об'єктів, які вдалося цього року відремонтувати. І роботи не зупиняються. Ви бачите, що будь-яка погідний день використовується для того, щоб щось робити в місті. І я задоволений від того, що вдаються такі невеликі перемоги в місті. І ми будемо цю продовжувати роботу, не зупинятися. І хочу сказати, що в бюджеті на наступний рік передбачено перехід від таких основних доріг до внутрішньоквартальних доріг. От хочу навіть, користуючись нагодою, сказати, які дороги ми плануємо ремонтувати. Це, наприклад, вулиця Республіканська, яка йде до нашої травмпункту, нашої лікарні на Матейці. Це, наприклад, вулиця Індустріальна, це є вулиця Військових ветеранів, це є вулиця Молодіжна, це є вулиця Паркова, це є вулиця Кривоноса, Ясінський, Крайківського, Левинського, Левицького, Сухомлицького. Це величезні такі роботи щодо облаштування кільць і безпеки руху пішоходів. Наприклад, Галицька, поворот до радіозаводу, до автостанції, де потрібно зробити, облаштувати кільце, облаштувати світлофори, щоб мешканці могли зручно добиратися до того чи іншого об'єкту. Адже на радіозаводі сьогодні вже працює близько 4000 робітників. Це кільце на вулиці Довга, Північний бульвар, Берегова. Ну, ми цю роботу запланували і ми будемо продовжити. Дуже багато робіт заплановано насправді наступного року і ми будемо не зупинятися. А ми не будемо зупинятися, будемо слухати глядача, якого маємо на зв'язку. Добрий вечір. Слухаємо вас. Доброго вечора. Слухаємо. Доброго вечора. Будь ласка. У мене таке запитання. Чому ми дуже раді, що влада багато робить по ремонту доріг, по будові, так далі. Але таке елементарне не може навести порядку у центрі міста, перехресток Галицької, Дністровської. Там таке перше питаннячко. Прохід по вулиці Новгородській, дуже вузенький, біля Кармену, туди в сторону базарчику, так? Там якісь постійно торговельні лотки, торговельні столики, тротуар там в тому місці, калюжа постійно. І нічого з цим не можуть зробити. Це перше питання. А друге, зупинка біля Суму. Є три сектори зупинки. Перший сектор, наприклад, 20-ті номери, другий сектор 30-ті і третій сектор 40-ті. Автобуси зупиняються хто де хоче. На пішоходному переході. Бідні пенсіонери туди-сюди бігають. Ну, будемо насилати інспекцію з благоустрою, буквально записую, будемо пробувати наводити порядок. Хоча на вулиці Дністровській нам вдалося зробити заїзну кишеню, вдалося відремонтувати частину тротуару, але треба продовжувати цю роботу. Треба також і штрафувати наших водіїв, що ми робимо, щоб ви розуміли, 160 протоколів складено на наших водіїв. Але, на моє переконання, треба розвивати громадський транспорт, що ми робимо. Цього року вдалося закупити тролейбуси. Наступного року ми запланували і вже підписали попередню угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку на закупівлю 30 нових тролейбусів, будівництво 2 підстанцій, це до мікрорайону Сільпою і до Південного бульвару, щоб тролейбус поїхав. Окрім того, ми ще закуповуємо 10 автобусів для нашого комунального підприємства «Електроавтотранс», для того, щоб обслуговувати 27-й маршрут, для того, щоб обслуговувати 45-й маршрут. Я думаю, що скрізь
в Європі комунальний транспорт є у власності громади. Тому в цьому напрямку треба рухатися, і як наслідок зараз маємо проблеми, маємо скарги. Навіть дуже часто до мене телефонують про те, що людей пенсійного віку не хочуть брати, чи дітей, які мають сьогодні пільгу з 7 ранку до 19 години вечора без обмежень їздять безкоштовно у місті Івано-Франківську, водії саме приватних перевізників не беруть. Ми на це реагуємо, але я думаю, що найкращим виходом – це збільшення частки комунального транспорту. Нам треба хоча б 50-60%, щоб був комунальний транспорт. До речі, маємо приємну новину. 31 грудня, перед самим Новим роком, ми запустимо новий тролейбусний маршрут від пам'ятника Степана Бандери до обласної лікарні. Адже нам вдалося в короткий час добудувати тролейбусну лінію по вулиці Пасічній, і ми пустимо туди тролейбус. Тому ще маємо таку хорошу позитивну ідею. Саме до Нового року буде такий подарунок, новий тролейбусний рух. А також ще, окрім тих 8 тролейбусів, які ми купили з Зальцбурга, ми домовились про 3, які теж мають десь до Нового року приїхати до міста Івано-Франківська. Ну і ми помаленьку розбудовуємо мережу комунального транспорту. Я бачу в цьому перспективу. Позитивна новина. І маємо ще одного глядача, який хоче задати запитання. Слухаємо вас. Алло, слухаємо вас. Це Бельведерська 44-50. Ви нам дуже добре зробили подвір'я. Але останнє, зрізали дерево, як нам написали, аварійне. І виставили рахунок в 4700 гривень. То як це може бути? Не розумію. Поганий звук. Я не зрозумів. Аварійна 1700 гривень. Ну, тобто щось... Можливо, за великий рахунок потім виставили за співфінансування? Ні, немає співфінансування щодо ремонту прибудинкових територій. Це робиться виключно за міський бюджет. Якщо можете, повторіть, будь ласка, позвоніть або запишіть, повторіть це питання. Так, давайте тоді до теми медицини. Ви вже так зачепили, сказали про обласну лікарню. Нещодавно відремонтували капітально терапевтичне відділення в центральній міській клінічній лікарні. Загалом, яка ситуація в нашій медицині і медичними закладами? Хочу сказати, що центральна міська клінічна лікарня, 8 уже відділень відремонтовано. Ще залишилось 3, 2 в роботі. Одне ми плануємо наступного року, і наша міська лікарня буде достатньо такою привабливою і обладнаною. Також хочу сказати, що в нашій центральній міській клінічній лікарні приблизно десь обладнання на понад 1 мільйон доларів є вже сьогодні. Це завдяки і державному бюджету, і завдяки допомоги американській діаспорі. Але центральна міська клінічна лікарня вже в більш-менш хорошому стані. Також є прозорий облік благодійних внесків. От буквально терапевтичне відділення відкривалося 90% коштів з міського бюджету, 10% давалося за рахунок благодійних внесків. Є на сайті Центральної міської клінічної лікарні повністю звіт за всі благодійні внески, які збираються. І не тільки в Центральній міській клінічній лікарні, в усіх лікувальних закладах. Також за рахунок німецького грантового фонду ГІСу було утеплено лікарню. Але хотілося б, щоб всі лікувальні заклади були такі, як, такими темпами розвивалися, як Центральна міська клінічна лікарня. Ми цього року багато що нам вдалося зробити. Ну, зокрема, лікарня на Матейці, травмпункт. Кожен з нас, чи там, напевно, мав в житті випадок, чи зламав палець, чи зламав руку, чи мав якийсь такий нещасний випадок, їхав в травмпункт, в якому він в жахливому стані був. Зараз вдалося нам відремонтувати його повністю, закупити нове обладнання, підвести нову повністю мережу електрики. І за наступні роки ми плануємо відремонтувати другий, третій, четвертий поверх, щоб вона відповідала статусу міської клінічної лікарні. Пологовий будинок. Я вже казав, 19 грудня ми відкриваємо родзал для партнерських пологів. Ну, коли чоловік може бути присутній при народженні дитини. І ми будемо продовжити цю роботу. Також великий обсяг роботи зроблено в центральній дитячій клінічній лікарні. Це закуплений новий рентген-апарат. 4,5 мільйона гривень ми виділили. Це облаштовані нові палати. І ми будемо продовжити цю роботу. Наступного року акцент будемо робити на поліклініку дитячу. Це на ремонт дитячої поліклініки, на обладнання, яке має бути там. А окрім того,
Ми хочемо зробити пілотний проект, електронний така документація, електронна черга саме у дитячій поліклініці, тому що найбільше скарг саме ми бачимо зараз щодо обслуговування в наших закладах дитячої медицини. Те саме стосується наших 5 поліклінік, де активно йде робота, і ми крок за кроком робимо реконструкцію. І не тільки всередині, а навколо ми робимо і благоустрій, ми робимо освітлення, ми робимо під'їзні дороги. Тому робота не зупиняється саме по медицині. Звісно, що медицина – це така галузь, яка дуже сильно залежна від центральної влади, залежна від Міністерства охорони здоров'я. Ми не можемо собі придумати в місті Франківську одномоментно страхову медицину без законодавчої бази. Ми десь очікуємо якісь певні, можливо, реформи чи законодавство, яке буде прийняте, і ми будемо намагатися десь підлаштовуватися. Але основне завдання – це наші лікарні повинні бути обладнані сучасним обладнанням і мати нормальні умови. Навіть кольора поміняти. От в центральній міській клінічній лікарні, якщо ви заходите, кольора яскраві. Тобто, ну, такі, які не будуть пригнічувати людину, а навпаки, що вона тут отримає якісну допомогу і вона вийде здоровою. Проблем є дуже багато в медицині, але ми все-таки крок за кроком в цій сфері рухаємося, як в кожній сфері. Тому ми поставили завдання, і ми йдемо, ми рухаємося, і достатньо багато вдалося зробити цього року, але ще більше, я надіюся, вдасться наступного року. Я хочу сказати, що ми у 7 разів більше виділили коштів на ремонти, на обладнання, чим попереднього року. Ну, зрозуміло, якщо ти вкладаєш кошти, то це видно, і тепер будь-який медичний заклад заходить, кожен може побачити певні зміни. Так, вони ще є недокорінні, не є такі, які, ну, повністю вирішили цю проблему, але ми, бодай би, почали робити, ну, системну роботу. Маємо знову дзвінок від телеглядача. Сподіваємося, цього разу звук буде кращим. Слухаємо вас. Доброго вечора. Слухаємо вас. Я проживаю по вулиці Пасічна, 14. Ми належимо до дирекції замовника. Ми даємо показники щомісяця. Скоріше, нам на домівці давали показник, ми писали і нам нараховували. Зараз вони наші показники не пишуть на квитанції. Просто нараховують, що хочуть. От, наприклад, в мене той місяць було 235 кВт, мені принесли 901. Скажіть, будь ласка, я дзвонила в бухгалтерію. Вони сказали, платіть по своїх показниках. Ми кажемо, а як я можу платити, як в мене буде великий борг? Вона трубку поставила. Начальник взагалі з нами говорити не хоче. Чого вони не пишуть на довідці показник? Я даю, нехай вони мені пишуть, і я за нього плачу. Це Паркова 14 адреса? Уточніть, бо дуже погано було чути. Паркова 14. На жаль, вже не чути. Ну, я записав, там небагато будинків, які належать до дирекції замовника. Тобто я виясню, в чому там ситуація. Тому що є зараз в місті Франківську 18 будинків, які не на прямих розрахунках, тому що там потребує заміна мереж для того, щоб перейти на прямі розрахунки. Ми частково закладаємо ці кошти. Ну, зокрема, цього року вдалося на Довженка декілька будинків перевести на прямі розрахунки, але все-таки це коштовно. Там один будинок може коштувати від мільйона до 2 мільйонів гривень, реконструкція повністю мереж. Тому я записав, уточню, в чому там є проблема, чому не знімають показники, і подивлюсь, які є розрахунки. Хочу запитати за освітлення фасадів історичних будівель буквально кожного тижня. Якийсь будинок нині гарна, гарна подія. Ми освітили кольоровим таким освітленням в фортечний провулок, тобто саму стіну. Буквально вчора готель «Київ», перед тим «Незалежності 5», будинок, перед тим «Соколи», перед тим «Мазепи». Тобто і ми так системно освітлюємо будинки. Де потрібно, здійснюємо реконструкцію. Місто повинно бути привабливим і красивим. І не тільки, щоб була краса, але це залучає туристів, залучає до нас людей, які будуть приїжджати, залишати гроші, відповідно, будуть збільшуватись податки. Йдуть різдвяно-новорічні свята.
Ми відкрили там ярмарок, зокрема, в неділю відкриємо ялинку, всіх запрошую перед Миколаєм 18 числа на 18 годину на Вічовий Майдан. Тобто люди мають приїхати і побачити красу нашого міста. Тому ми почали реконструкцію пам'яток архітектури. Вдалося відновити і відкрити оглядовий майданчик, фортечний провулок, пам'ятки за адресою Мазепи 7-9, зараз Мазепи 5, освітлювати будинки. І ми цю роботу не будемо зупиняти. От буквально через декілька днів освітимо колегіату, найстарший будинок в нашому місті. І ми будемо продовжувати цю роботу. Наступного року закладаємо кошти, знову ж таки, 5 мільйонів на реконструкцію фасадів, також 1 мільйон гривень на підсвітку наших будинків. Багато хто може дискусійне питання про те, для чого вкладати ці кошти, може краще на щось інше витратити. Але я хочу пригадати дискусію, коли ми освітили телевежу нашу. Це був перший такий об'єкт, який ми освітили. Скільки було крику, скільки було особливо мережі Facebook, що для чого це робиться. Але зараз всі помічають, яка це є краса. Те саме було щодо оглядового майданчика. Для чого ми це робимо? Яка користь від цього? Але ми бачимо щодня, скільки жителів міста, області, гостей міста піднімаються і дивляться, яке чудове місто Івано-Франківськ. Тому цю роботу не будемо зупинятися. Але окрім такого краси освітлення, ми дуже багато цього року зробили освітлення самого міста. Хочу нагадати, по програмі НЕФКО нам вдалося замінити 2326 світильників по місту. І ви навіть можете зараз їхати і порівняти, де яскравіше світло, це якраз зроблене. Багато вулиць вперше отримали освітлення. Буквально це перелік, по-моєму, 45 вулиць, які ми освітлили цього року і встановили освітлення. Багато скверів отримали нове освітлення, і вони стали набагато яскравішими. Велосипедні доріжки, які теж мають освітлення. Тобто левова частка роботи зроблена, і це ми будемо продовжувати. Ми почали освітлювати наші заклади освітні, наприклад, 19-ту школу. Освітили повністю подвір'я. 11-ту школу, де ми спорудили спортивний майданчик. Будемо далі рухатись. 21-ша школа потребує освітлення. 25-та, тобто інші школи. Ми підходимо комплексно. І не тільки освітлення. Тобто, якщо це є школа, то її треба утеплити, її треба замінити вікна, відремонтувати дах, де є потреба. Цього року 28 об'єктів освіти було відремонтовано. Потрібно зробити прибудинкову територію, під'їзд, тротуар, освітлення. Тобто, щоб ми повинні робити те, що в нашій компетенції, компетенції міської влади. Ми не можемо втручатися, наприклад, в освітній процес. Для цього є фахівці, є освітяни, є педагоги, є програма затверджена Міністерством освіти. Але ми можемо зробити комфорт для мешканців Івано-Франківська і для того, щоб батьки не переживали, не збирали ті там по тих 50-100 гривень на заміну вікон, на реконструкцію. Я вважаю, що буквально за рік-два ми повністю відмовимося від таких благодійних внесків. Якщо нам вдасться по програмі НЕФКО 77% закладів освіти утеплити, замінити вікна, де ще не замінено, то нам не буде потреби збирати. Зрештою, ми закладаємо також кошти і вперше за багато років ми велику суму грошей витратили на парти, на меблі дитячі, на дошки, на комп'ютери. Тобто ми це будемо продовжувати. Моє завдання – відмовитися від благодійних внесків в школах і таке ганебне явище, щоб би не було. Ми цю роботу розпочали. Так, є проблеми, є певні труднощі. Знову ж таки, є проблеми з підрядниками. Щоб ви розуміли, 1800 людей, які працюють на об'єктах. Це величезна кількість людей, стільки робіт ніколи не робили. На моє переконання, тих 320 об'єктів, то є замало, щоб місто зробити європейське. Потрібно 500-600 об'єктів робити в рік. І ми плануємо наступного року темпи не то, що збавити, а навпаки нарощувати, щоб в всіх мікрорайонах відбувалося. Але навіть зараз будь-який мікрорайон нашого міста, я можу називати по 25-30 об'єктів, які в кожному мікрорайоні було зроблено за цей рік. І люди це бачать, і люди це оцінюють. Так, можливо, за рік не вдалося якихось системних змін, тому що є речі, які потребують більшого опрацювання, наприклад, міст на Пасічну. Ми ставимо бітне завдання за 2 роки його побудувати, але його за 1 рік неможливо було, тому що проєктно-кошторисна документація, дозволи, експертиза.
чи там пробиття Північного бульвару і Південного бульвару з'єднання. Це питання, яке потребувало опрацювання. Ми його опрацювали і почали роботи з одного боку, з другого боку, щоб пробити. Знову ж таки, будівництво підстанції для продовження тролейбусу в район Сільпо Південного бульвару. Це потребує значних коштів, тому ми беремо кредит в Європейському банку реконструкції та розвитку і беремо грантові кошти. Це не можна було опрацювати за півроку чи навіть за рік, тому що рішення в таких структурах приймається протягом року, протягом півтора року. І ми це напрацювали. Багато роботи зараз робиться щодо утеплення будинків. Цього року, наприклад, 12 будинків вдалося утеплити, 320 під'їздів отримали нові вікна, нові двері. Але недостатні такі там. Треба утепляти по 40-50 будинків в рік. От тоді буде результат. От тоді ми за декілька років утеплимо все наше житло. Але це потребує, знову ж таки, залучення коштів. Ми намагаємося залучати. Це з державного бюджету. Хочу сказати, незважаючи на те, що я є свободівець і не є представник провладної партії, але цього року нам вдалося з державного бюджету залучити 18 мільйонів гривень. Якщо минулого року це був показник 5,5. Тобто ми в рази збільшили фінансування з державного бюджету. І це теж позитив. З обласного бюджету надійшло в місто Івано-Франківськ 8 мільйонів гривень. Тобто ми не просто чекаємо коштів в міський бюджет, а ми залучаємо кошти міжнародних організацій, залучаємо кошти державного обласного бюджету. Все, щоб прийшло до міста. Тому що місту потрібна сучасна інфраструктура, сучасні дороги, тротуари, сквери, спортивні зали, спортивні майданчики, дитячі садочки. Ми в цьому напрямку працюємо. А ми залучаємо ще одного глядача до нашої розмови. Вибачте, трішки довго чекали. Слухаємо вас. Слухаємо вас. Доброго вечора. Доброго вечора. Можливо, якісь проблеми, можливо, зі зв'язком? Потелефонуйте, будь ласка, ще раз. Ай. Поки немає дзвінка, хочу запитати про те, що активно обговорювали у соцмережах і журналісти теж, зокрема, це ваша поїздка в Португалію, про співпрацю з містом Брага. В яких аспектах буде ця співпраця, попри тим, чи зачепить вона і футбольний аспект, тому що ми знаємо, що Брага – це футбольне місто. Ну, по-перше, місто Брага – це місто, де велика українська громада, де в тому числі багато українців з Івано-Франківська, з Івано-Франківської області є. І дуже приємно, що ми підписали одне з перших міст України з португальським містом, тим більше Брага – це є така духовна столиця Португалії. І ми домовилися співпрацювати в культурній сфері, їхні художники приїдуть до нас, наші художники поїдуть до них. Також, коли підписували угоду про співпрацю, був прямий такий онлайн круглий стіл, де франківські підприємці познайомилися з португальськими для того, щоб залучити інвестиції. Також ви правильно сказали, футбольний. У мене є така ідея, і я говорив з міським головою міста Браги, зробити на День міста, коли прийде делегація з міста Браги, футбольний матч товариський між Брагою і нашим тепловиком Прикарпаття. Ну, зрозуміло, що це тяжкі переговори, я не гарантую на 100%, що це вдасться, але ми в цьому напрямку працюємо. Ну і зрештою нам дуже потрібно мати партнерів Старої Європи для того, щоб ми хочемо стати повноправним членом Європейського Союзу. І такі зв'язки на таких локальних рівнях є дуже важливо. Португалія понад 30 років є в Європейському Союзі. І це так звана Стара Європа. Брага дуже подібна до Івано-Франківська, до речі. Там 180 тисяч населення. Це місто знаходиться на березі двох річок. Структура приблизно економіки така сама. Тому така тісна співпраця дуже-дуже цікава саме з Португалією. До речі, дуже багато ж українців їздить в Португалію як духовний центр, Фатімат, там не так далеко до цього духовного центру. Тобто ми маємо багато таких точок дотику, і тому я дуже позитивно оцінюю, що ми підписали іще одне місто, місто Брага стало партнером Івано-Франківська. Так, маємо ще одного глядача, який хоче задати запитання. Слухаємо вас. Добрий вечір. Пане голова, я вас за вас голосувала, вас поважаю, але ви нас не дуже поважаєте. Я живу на Хуткевича 52-1. Мусор коло нас страшний. Я дзвоню і до вас там на 15-80, і ніхто не бере. А дорога
На жаль, дуже поганий звук. Страшні ями, машини поставили під під'їзд, визвала собі скору, а скоро немає де стати, бо там часники поставали під самі під'їзд. На жаль, нічого не чути, хіба що запишіть цю, якщо може. Добре чую. О, тепер чуємо, прошу. Я вас добре чую. Ну, на Хоткевича 52.1, де муніципальний той є садик. Ні, на жаль, не чую. Там де чого? Де мусорка на Хоткевича 52.1? На жаль, можливо, що це або з приймачем, або телефон якось по-іншому візьміть. На жаль, щось з Хоткевича, але дзвінок. Благоустрій. Можливо, зараз багато є критики про те, що, незважаючи на сніг, на холодну погоду, продовжується роботи з благоустрою, кладуть плитку, бруківку. А що робити, коли з державного бюджету, наприклад, в кінці листопада дали фінансування? Ремонтується вулиця Кармелюка, Ленкавського, за державний бюджет. Ремонтується вулиця Мазепи. Тобто є кошти, які зрозуміло, мені би хотіло, щоб вони прийшли в березні, вони прийшли в листопад. Зрештою, бруківку можна ставити і в таку погоду, то не є аж такі. Основне, щоб якісно робили, трамбували, тобто є технічний нагляд, який контролює ці роботи. Відповідно, я думаю, що це є позитив. І будь-яка хвилинка, де можна зробити, і коли погодні умови, то це ще одна невелика перемога для міста. Тому роботи тривають. Роботи не зупиняються. Ну і також особливість державних коштів, що якщо ти не використаєш ці кошти, не знати, чи наступного року нам дадуть ще. Тому десь зараз тривають роботи по вулиці Мазепи, тривають Кармелюка, Ленкавського. Буквально заасфальтована була вулиця Челюскінці в мікрорайоні Опришевці. Народний дім Княгинин зараз робиться, утепляється і всередині відбувається ремонт. Але я вважаю, що також є і наші прорахунки, я це визнаю. Прорахунки ті, що я, наприклад, ніколи не міг собі подумати, що такий час затягає така бюрократія. Підготувати проектно-кошторисну документацію, потім експертизу провести. І це може тривати і 5, і 6 місяців. Тому цього року ми, наприклад, ті вулиці, які плануємо ремонтувати з березня місяця, ми вже проектно-кошторисну документацію зробили, подаємо на експертизу для того, щоб бути готовим. Так, я перший рік, як і міський голова, я, наприклад, не врахував ці моменти. І деякі вулиці були затягнені, тому що проектно-кошторисна документація довго робили. Деякі вулиці були затягнені з вини тих підрядників, які мали замінити мережі. Наприклад, якщо це є вулиця Марійки Підгірянки, і там обслуговує СТЕК, ідуть труби. Тобто ми просили СТЕК зробити це у червні місяці, вони зробили це аж у кінці вересня. Тобто, як наслідок, затягнули роботи. Те саме газовики. Газовики, на жаль, не є підпорядковані міської ради. Це є приватне підприємство чи обленерго. Це є приватне підприємство. І воно не завжди виконує ті терміни, в які ми домовляємося. Тому є такі чисто технічні моменти, які я зараз знаю, і ми врахуємо при будівництві, при спорудженні доріг наступного року. Наш ефір вже майже добігає кінця, але оскільки ми спілкуємося напередодні Свята Миколая, то я не можу не запитати, чи написали ви листа Святому Миколаю і чого попросили для себе і для міста? Насамперед, сьогодні були такі гарні події. Ми для діток з сімей, які є тимчасові такі кризові явища, дійсно, зробили свято в кінотеатрі «Люм'єр», потім зробили в нас подарунки. І справді, чи ти маленький, чи ти старшого віку, ти чекаєш свято Миколая, чекаєш казку, чекаєш якогось добра. І справді хочеться побажати всім нам добра, підтримки один одного, добробуту, миру нашій країні. Ну і всіх, користуючись нагодою, запрошую 18 грудня о 18 годині на наш Вічовий Майдан, на відкриття ялинки міської. Приходьте, підтримуємо один одного, спілкуємося і робимо добрі справи. Ялинка буде без Діда Мороза, тому що багато пишуть, що в Івано-Франківську Діда Мороза заборонили.
Як це у нас Святий Миколай, і є, я не знаю, ніхто не може нічого заборонити. Тобто, я думаю, що це кожен хай собі вирішує, але я запрошую на відкриття ялинки, де буде Святий Миколай, де буде багато цікавих і конкурсів, і забав, і концертна програма. Тому 18 числа, в цю неділю, о 18 годині, запрошую до ялинки. Дякую. Дякуємо за розмову. Руслан Мацінків, міський голова Івано-Франківська, був гостем нашої студії, відповідав на ваші запитання, шановні телеглядачі. Бажаю вам гарного вечора і залишайтеся з Галичиною. На все добре.